А між тим Богдан налагоджує дипломатичні стосунки, організовує розвідку. Начальником цієї таємної служби стає Лаврін Капуста. Цей козак у битві під Пилявою був полковником. Чоловік він був учений, знав кілька мов. Надзвичайно вправний був і в бою. Він перший сповістив Богданові, що його дружина занадто ласкава до підскарбія італійця, який служив при дворі гетьмана. Одного дня від полковника Кричовського до гетьмана надійшла звістка, що поляки виступили. Назрівала війна і почалася знову. Король скликав посполите рушення і пішов на Хмельницького, а Хмельницький чекав хана. Хан же приставав на той бік, де йому було вигідніше. Зійшлися поляки з козаками під Берестечком. Поляків було 300 тисяч війська, Хмельницький зібрав заледве 200 тисяч. Був у нього договір з Іслам Гіреєм про допомогу. Хоча розвідка і донесла Богданові, що перекуплений поляками Іслам Гірей готує зраду, та все ж Хмельницький сподівався, що фортуна не покине його. Одного дня в Чигирині Тиміш з десятком добре озброєних козаків зібрався в далеку дорогу. «Вернемося завтра до обіду», – голосно говорив він комендантові фортеці. Загін швидко виїхав за ворота замку і щез. Все поснуло в Чигиринському палаці. Серед ночі крутими сходами Гелена обережно заходить в башту до італійця. Вона зупинилась, тихо стукнула умовним сигналом. Двері відчинилися, і чиїсь сильні руки міцно підхопили її і занесли в кімнату. Тоді коханці впали на ліжко, і палкі слова скріплювалися пристрасними поцілунками. Раптом двері рвучко відчинились, і на порозі з'явився Тимко. З криком, схожим на стогін, він кинувся на італійця. Італієць вихопив коротку шпагу гарту, та ударом обушка Тимко встиг повалити італійця на землю. А під Берестечком починалися бойові дії і маневри. Хмельницький розташував своє військо так, щоб тили йому прикривало непрохідне болото. До Богдана прибув посланець з листом із Чигирина. У листі Тиміш сповіщав, що Гелена спіймана на любовній зраді, за що й була страчена. Обох перелюбців повісили на воротах замкової брами перед торговою площею. Син розбив батькові серце. Сказав Богдан і пішов до свого намету. 3 дні він пив безпробудно. 3 дні стояли війська. Аж ось Богдан вийшов до війська і наказав розпочинати бойові дії. Це сталося 19 червня 1651 року.
Татари зробили перший наскок на поляків, а тоді, неначе злякавшись їх відсічі, кинулися тікати назад до свого табору. Побачивши таке, Хмельницький передав отаманування над військом полковникові Джанджалієві, а сам поскакав до хана, щоб зупинити татар. Хитрий Гірей бере Хмельницького у неволю, і козацьке військо залишається некероване. Ніхто навіть не знав, чи живий гетьман, чи його вбито, чи полякам на муки віддано. Частина війська, що складалася з недосвідчених хлопів, збунтувалася. Вони почали кричати, що Хмельницький зрадник. Досвідчені козаки обирають наказним гетьманом Івана Богуна. І тоді братславський полковник Богун, неперевершений лицар своєї епохи, задумав сміливий план – вивести регулярне козацьке військо з окопів і вдарити по поляках ззаду. Один бік козацького табору поляки не облягали, бо там було величезне болото. От через це болото і задумав Богун перевести козаків. На такі шалені думки був спроможний лише Богун. Про ці маневри повідомили лише козаків. Вони почали загачувати болото чим попало – возами, наметами, козацькими мішками, словом, кидати в болото все, що попадало під руку. Гать виросла за кілька годин. І вночі, тихо, як тіні, в повнім порядку почали переходити болото досвідчені козаки. Все йшло добре, але на біду прокинулась чернь. Хтось крикнув «Полковники тікають!» і почався хаос. Паніка заволоділа людьми, хлопи тисячами лізли на гать. Гать не витримала. Усе завалилося в воду. Люди топилися, кричали і божеволіли. І тут поляки здогадалися, в чому річ. Натисли, увірвалися у табір, а що було далі, краще замовкнути. Та 300 молодців не дали козацької слави на поталу. На невеличкім острівці на річці Стир вони цілий день відбивалися, як витязі. Загін за загоном гнав на них Потоцький. Але вони відбивали усі напади, так що зрештою в польськім війську не знаходилося вже охочих воювати. В останній раз висилає Потоцький цілий полк, і половина його гине, поки здобули поляки цю жменьку козаків і перебили усіх. Зостався один Чорнота. Він скочив у човен і відмахувався мечем. 14 куль випустили в нього поляки, а він все ще не давався і бився, стікаючи кров'ю. Сам король не тямився з дива. Він наказав перестати стріляти і переказати козакові, що дарує йому життя. Та герой крикнув: «Я гребую свободою, за яку заплатили кров'ю мої друзі. Умру як козак». І впав під новим натиском поляків. О, чого ти почорніло зелене поле? Почорніло я від крові за вольну волю. Страшна звістка рознеслася по Україні. Загибель козаків під Берестечком. Все, що могло рухатися, кидало свої домівки і кидалося в ліси, на південь від Києва й до Запоріжжя. Але не стогін людський розносився по Україні, а прокляття і заклики до вічної помсти. Після поразки під Берестечком, зберігши основне військо, Богун пробивався між польськими загонами до Січі. А до хана послав військового писаря Виговського, щоб викупити Хмельницького з неволі. Поляки ж з-під Берестечка пішли в Україну, руйнуючи села та катуючи людей.
Тоді народ сам почав запалювати домівки та млини і тікати на кордони під Московське царство, де тепер Харківська та Воронезька області. Поляки, не маючи провіанту та фуражу для коней, повернули назад до Польщі. Хмельницький, повернувшись з полону на початку серпня, збирають Чорну Раду, тобто раду не з самих козаків та старшин, а з простого люду. На раді звинуватили гетьмана, що він умисне покинув військо під Берестечком і утік з татарами. Але й тут Хмельницький зумів здобути собі прихильність людей, і під кінець ради усі вітали свого славетного гетьмана. Хмельницький дуже швидко навів порядок у військах і став табором знову у Білій церкві. Коли гетьман побачив, що в нього мало військової сили, а старшина не така слухняна, як була колись, і що литовський гетьман Радзивіл, об'єднавшись з військом Потоцького, загрожує Україні, то Хмельницький змушений був укласти з поляками Білоцерківську угоду, щоб якось відтягнути час і дати Україні перепочинок. Ганна Золотаренко овдовіла після Берестейської битви, в якій загинув її чоловік полковник Сулима. Богдан пише їй листа і просить приїхати з братом Василем до нього в Чигирин. Він радо їх прийняв, а вже через декілька днів обвінчався з Ганною. Два роки Хмельницький зміцнював устрій у молодій країні. Велися переговори з багатьма європейськими державами. Богдан усвідомлював, щоб здійснити в Україні задумане, потрібен час. Він, дивлячись у майбутнє, розумів, що йому потрібен спадкоємець. Син Тиміш уже проявив себе як талановитий полководець, мав у козаків довіру і повагу. Богдан задумав одружити його на Розанді, дочці Василя Лупола, молдавського господаря, тобто царя. Лупол відповів Хмельницькому, що його дочка Розанда вже посватана польним гетьманом Калиновським і що він не може поламати слово.